Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ 21 ДЕ власник танкадери ризикує втратити премію 200 фунтів. Подолати 800 миль такої пори року на судні водотонажністю 20 тонн Справа ризикована. Китайські моря дуже неспокійні. Там трапляються жахливі бурі, особливо в періоди рівнодень. А події відбувалися ще на початку листопада. Звичайно, Лоцманові, сподіваючись на величезну винагороду, яку йому призначили за кожний день шляху, було вигідніше доставити своїх пасажирів до самої Окагами. Але така подорож була б украй нерозважною, і навіть спроба дістатися шанхая аж надто смілива. Щоб не сказати зухвала. Однак Джон Бенс твердо і, мабуть, не без підстав цілковито покладався на Танкадеру, що ніби чайка похитувалася на хвилях. В останні години першого дня маршруту Танкадера пливла вздовж звивистих берегів Гонконга і за попутного вітру розвивала велику швидкість, чудово тримаючись на воді. Бачу, лоцмане, в мене навіть відпала потреба рекомендувати вам максимальну швидкість, сказав Філиас Фок, коли ж хвина вийшла у відкрите море. Покладіться на мене, ваша милосте, відповів Джон Бенсбі. Ми поставили всі вітрила, які дозволяє нести вітер. Топселі нічого не додадуть, вони тільки перешкоджатимуть ходу судна. Це ваша справа, лоцмане, а не моя. Я цілковито довіряю вам. Фок широко розставивши ноги і випрямивши корпус, стояв міцно, як моряк, і незворушно дивився на бурхливе море. Молода леді, що сиділа на кормі, почувалася схвильованою, вдивляючись у потемнілий у сутінках океан, з яким боролося тендітне судно. Над її головою надималися білі вітрила, що несли шхуну вперед, немов широкі крила. Підхоплене вітром судно, здавалося, летіло в повітрі. Світ облягла ніч. Місяць вступив у першу чверть, і його слабке сяйво на туманному обрії невдовзі мало згаснути. Хмара зі сходу вже затягли частину небокраю. Лоцман засвітив сигнальні вогні, неодмінна осторога у цих морях, адже поблизу їхніх берегів плаває багато суден. Корабельні зіткнення тут не рідкість. А на тій швидкості, яку розвивала шхуна, вона розбилася б при першому ударі. На носі судна стояв задуманий фікс, він тримався осторонь, знаючи, що фог неохочий до розмов. До того ж, йому було неприємно говорити з людиною, послугами якої він користувався. Інспектор думав про майбутнє він був певен, що фок не зупиниться в Йокагамі, а відразу сяде на пакетбот до Сан-Франциско, щоб досягти Америки, широкі простори якої обіцяли йому безпеку. План Філаса Фога видавався фіксовим напрочуд простим. Замість того, щоб з Англії відпливти безпосередньо до Сполучених Штатів, як учинив беззвичайний шахрай, цей Фог зробив величезний гак і перетнув три чверті земної кулі тільки для того, щоб з упевненістю досягти американського континенту і, збивши з пантелику поліцію, спокійно тринькати гроші, викрадені з банку. Та що робитиме він фікс? На території Сполучених Штатів, чи залишить він у спокою цю людину? Ні, тисячу разів ні. Доти, поки ухвалять постанову про видачу злодія, він і на крок не відступить від нього. Це його обов'язок, і він його виконає. У всякому разі, йому стала в пригоді щаслива обставина біля фога немає паспорту. А після фіксових зізнань було дуже важливо, щоб слуга і хазяїн більше ніколи не зустрілися. Філеас Фок теж думав про свого помічника, про його таємниче зникнення. Перебравши всі можливості, він дійшов висновку, що бідолашний парубчина внаслідок якогось непорозуміння в останню хвилину, мабуть, сів на карнатик. Такої самої думки була й місіс Ауда, вона щиро приймалася долею цього чесного слуги, якому вона була дуже вдячна. Можна було сподіватися на зустріч із паспорту в Йокагамі, і якщо Карнатик доправить його туди. Про це буде легко дізнатися. На десяту годину вечора вітер посвіжів. Можливо, обачливіше було пузяти один риф, та лоцман, пильно оглянувши небо, вирішив залишити вітрила, як є. Втім, танкадера, що мала велике занурення, зберігала стійкість, ідучи під напнутими вітрилами, які в разі бурі можна було швидко згорнути. Опівночі Асфок і місіс Ауда спустилися в каюту. Фікс уже був там і лежав на одному з ліжок. Лоцман і матроси всю ніч залишалися на палубі. Уранці 8 листопада до сходу сонця шхуна вже пройшла понад 100 миль, Лах показував середню швидкість від 8 до 9 миль за годину. На танкадері поставили всі вітрила, і при рівному бічному вітрі вона розвивала максимальну швидкість. Якщо вітер не змінить свого напрямку, судно всміхатиметься фортуна. Протягом усього дня танкадера істотно не відхилялася від берега і течії, що сприяло її курсу. Вона пливла за п'ять миль від землі, що залишалася в неї по лівому борту, і часом, коли розсіювався туман, було видно на рівні обриси берега. Вітер дув із суходолу, тож море було не таким бурхливим сприятлива обставина для шхуни, адже судна малого тоннажу найбільше потерпають від хвиль, які зменшують швидкість. Чи, як кажуть моряки, вбивають її. До полудня вітер трохи ослаб і подув із північного сходу. Лоцман наказав поставити топсель, але за дві години змушений був прибрати його. Вітер знову посилився. На щастя, містер Фок і його молода супутниця виявилися нечутливими до морської хвороби і з апетитом наминали консерви з корабельними сухарями. Фікса також покликали розділити з ними трапезу. Він прийняв це за запрошення, попри своє внутрішнє невдоволення, адже добре знав, що шлунок, як і корабель, треба завантажувати баластом. Подорожувати та ще й харчуватися за кошт цього чоловіка було не в його правилах, однак він трохи поїв. По закінченні сніданку Фікс відчув себе зобов'язаним відвести містера Фога бік і сказати Пане, це слово палило йому губи. Він ледве стримував себе, щоб не схопити цього пана за барки. Пане, продовжував він, ви були настільки люб'язні, що запропонували мені місце на цьому судні. Хоча мої кошти не дозволяють мені жити з таким розмахом, як ви, однак я хотів би заплатити свою частку. Облишмо розмову про це, пане, відповів містер Фок. Але я хотів би. Ні, пане, повторив Фок категоричним тоном. Це входить до загальних витрат. Фікс поклонився і замовк. Вітак пройшов на ніс шхуни і за весь день більше не вимовив ні слова. Судно швидко мчало вперед. Джон Бенсбі сподівався на успіх. Кілька разів він повторював містерові Фогу, що вони вчасно прибудуть до Шанхаю. Джентельмен коротко відповідав, що він на це і сподівається. Весь екіпаж маленької шхуни наполегливо працював. Премія надихала цих сміливих людей. Як результат, усі снасті натягнуті як слід, вітрила поставлені добре, повороти кермового плавні, а всі маневри здійснювалися з такою ретельністю, ніби шхуна брала участь у перегонах королівського яхт-клубу. До вечора лоцман за лагом визначив, що від Гонконга шхуна пройшла 220 миль, і Філеас Фок міг сподіватися, що після прибуття у Йокагаму. Йому не доведеться записувати у свій маршрут жодної хвилини запізнення. Таким чином, серйозна невдача, що вперше спіткала його після від'їзду з Лондона, не мала завадити його планам. Надранок Танкадера пройшла протоку Фок'єн, що відокремлює великий острів Формозу від китайського берега, і перетнула тропік рака. Море в цій протоці дуже небезпечне. Тут багато нутровищ, утворених зустрічними течіями, шхуну сильно хитало, короткі хвилі перепиняли її шлях, на палубі було важко стояти. Удень вітер посилився, на небі з'явилися провісники шторму, до того ж барометр пророкував швидку зміну погоди, його добовий хід був неправильний, і ртуть вередливо коливалася в трубці. На південному сході море здіймалося довгими хвилями. Від яких віяло бурею? Напередодні сонце зайшло в червоному тумані, що висів над хвилями океану. Лоцман довго розглядав похмуре небо і цідив крізь зуби щось нерозбірливе. Опинившись поруч зі своїм пасажиром, він тихо запитав Вашій милості можна все говорити? Все, відповів філасфок. Нас очікує шторм. Звідки він насувається? З півночі чи з півдня? Спокійно запитав містер Фок. З півдня. Гляньте, який тайфун збирається. Що ж, тайфун і з півдня наш попутник, відповів містер Фок. Якщо ви так на це дивитеся, мені нічого більше додати, зауважив лоцман. Передчуття не обдурили Джона Бенсбі. За іншої, більш ранньої пори року, тайфун, як висловився один відомий метеоролог. Пронісся б усього лише яскравим водоспадом електричних розрядів, але в дні осіннього рівнодення можна було сподіватися жорстокої бурі. Лоцман заздалегідь вжив усіх запобіжних заходів він наказав прибрати всі вітрила і спустити реї на палубу, також упустили стеньги. Люки наглухо задраїли, щоб жодна крапля води не могла потрапити у трьом судна. На щоглі зоставили одне трикутне вітрило з товстого полотна, щоб утримувати шхуну в попутному вітрі. Залишалося тільки чекати. Джон Бенсбі запропонував своїм пасажирам спуститися в каюту, але сидіти в тісному приміщенні, майже позбавленому свіжого повітря, було неприємно. Містер Фок, місіс Ауда, навіть Фікс не погодилися зійти з палуби. Близько восьмої години сильний шквал зі зливою налетіли на шхуну, танкадеру, немов пір'їнку, підхопив скажений вітер, силу якого неможливо точно передати. Порівняти його швидкість із чотирикратною швидкістю локомотива, що жене на всіх парах, лише наблизитися до істини. Протягом усього дня страшенні хвилі гнали судно на північ, зберігаючи на щастя високу швидкість. Разів із двадцять на нього могли обрушитися гори води, що здіймалися за його кормою, та спритний поворот стерна, за яким стояв сам лоцман, щоразу рятував корабель від катастрофи. Часом пасажирів із голови до ніг обливало хвилею, проте вони переносили це з філософським спокоєм. Фікс, звичайно, бурчав, але мужня Ауда, не відриваючи погляду від Фога, чия холоднокровність надихала її. Виявляла себе гідною його супутницею, не звертаючи уваги на пориви вітру, що налітав з обох бортів. Що ж до містера Фога, то можна було подумати, ніби тайфун теж входив у його обрахунки. Досі танкадера впевнено йшла на північ, але надвечір вітер повернув на три румби і подув із північного заходу. Шхуну, що йшла тепер бортом до хвилі, страшенно трясло. Море билося об неї з такою силою, що можна було б побоюватися за її цілість, якби всі частини судна не були так міцно підігнані. До ночі буря лише посилилася, насувалася темрява, а з темнотою шторм дужчає. Джон Бенс бістривожився. Він подумав, чи не час пристати до берега, і порадився про це зі своїми матросами. Потім він підійшов до філасафога і сказав Мені здається, ваша милосте, ми правильно вчинимо, якщо зайдемо в один із ближніх портів. Я такої самої думки, відповів містер Фок. Он як? вимовив лоцман. Але в який? Я знаю лише один порт, спокійно відповів Філеас Фок. І він називається Шанхай. Лоцман спершу не зрозумів цієї відповіді, що свідчила про незламну наполегливість і рішучість. Потім він вигукнув Ну що ж, гаразд, ваша милість має рацію У Шанхай!» І танкадера незмінно тримала курс на північ. То була справді жахлива ніч, тільки дивом маленька шхуна не перевернулася, двічі її накривало водою. Місізауда почувалася вкрай виснаженою. Але жодного разу не поскаржилась. Кілька разів містер Фок кидався до неї, щоб захистити її від лютих хвиль. Настав день, буря все ще вирувала, але вітер удруге змінив напрямок і тепер дув із південного сходу. Ця зміна сприяла танкадері, що знову рушила вперед бурхливим морем, де зіштовхувалися зустрічні хвилі. Якби судно не було таке міцне, ці хвилі розбили б його одним ударом. Час від часу серед пелихів туману зринав берег, та не було видно жодного судна, лише танкадера боролася з морем. До полудня з'явилися перші ознаки послаблення, до заходу сонця вони стали явними. Буря вщухла так само раптово, як і почалася. Знесилені пасажири могли нарешті попоїсти і трохи відпочити. Ніч минула відносно спокійно. Лоцман знову поставив вітрила, взявши на них два рифи. Шхуна набрала значної швидкості. На світанку наступного дня, 11 листопада, Джон Бенсбі, визначивши положення судна, заявив, що до Шанхая лишилося менше ста миль. Але ці сто миль треба було пройти за один день. До вечора містер Фок мусив прибути в Шанхай. Якщо він не хоче спізнитися до відходу пакетбота на Йокагаму. Коли б не буря, через яку згаяно кілька годин, шхона була б уже за 30 миль від порту. До полудня Танкадера була за 45 миль від шанхая, залишалося 6 годин до відходу пароплава на Йокогаму. На облавку почалося хвилювання. Усі прагнули будь-що прибути вчасно, усі, крім звичайно, філеаса Фога, Відчували, як їхні серця тривожно калатають. Маленькій шхуні треба було зберегти швидкість не менше дев'яти миль за годину, а вітер дедалі слабшав. Це був нестійкий бриз, примхливі пориви якого налітали звідкись із боку. Варто було їм припинитися, і море одразу ж угамовувалося. Однак судно було таке легке, високі вітрила з тонкого полотна так добре тримали вітер. Що Танкадера до шостої години вечора була вже за десять миль від гирла річки, на якій стоїть шанхай. Саме місто стояло приблизно за дванадцять миль угору за течією. О сьомій годині до Шанхая залишалося три милі. Страшний проклін зірвався з вуст лоцмана. Премія 200 фунтів стерлінгів вочевидь вислизала з його рук. Він подивився на містера Фога. Той залишався спокійним, хоч на кін було поставлено всі його гроші. У цю мить удалені замаячив довгий чорний силует, увінчений хмарою диму. То був американський пакетбот, що відходив із порту в призначений час. Дідько. крикнув Джон Бенсбі, у розпачі випускаючи з рук стерно. Сигнал. спокійно наказав Філеас Фок. На носі Танкадери стояла маленька бронзова гармата. Вона слугувала для подачі сигналів під час туману. Гармату зарядили по сама жерло, та коли лоцман уже був готовий підпалити гніт, містер Фог наказав: Спустити прапор. Прапор спустили до середини щогли. Це означало сигнал небезпеки, і можна було сподіватися, що американський пакетбот, помітивши його. Змінить курс, щоб підійти до шхуни. Вогонь. скомандував містер Фок і пролунав постріл маленької бронзової гармати. Розділ 22, у якому паспорту пересвідчується, що навіть гостюючи в антиподів, не завадило б мати трохи грошей у кишені. 7 листопада, о пів на сьому вечора, Карнатик вийшов із Гонконга і на всіх парах попрямував до Японії. Він був ущерть наповнений багажем і мав перевезти безліч пасажирів. Лишалися вільними тільки дві каюти першого класу, каюти, які замовив містер Фог. Наступного ранку спантеличені пасажири другого класу побачили розпатлану людину з туманним поглядом, що непевною ходою вийшла з каюти і важко всілася на палубну лаву. Це був паспорту. І ось що з ним сталося. Щойно Фікс пішов із курильні, двоє слуг підняли обм'яклого паспорту і поклали його на ліжко, призначене для курців. Француз, якого настирлива ідея переслідувала навіть у вісні, десь за три години здолав дурманний вплив наркотику і прийшов до тями. Думка про невиконаний обов'язок вивела його із заціпаніння. Він полишив ложе п'янець і, ледь тримаючись за стіни, падаючи, піднімаючись, але вперто рухаючись уперед, немов під владою якогось інстинкту, виплантався із курильні, волаючи як навіжений. Карнатик! Карнатик! Пароплав уже димів, готовий відпливати. Паспорту залишалося зробити всього кілька кроків. Він кинувся через трап, ступив на борт і впав непритомний на бак, коли карнатик піднімав якір. Матроси для них такі сцени були не дивовижу, перетягли бідного парубка в одну з кают другого класу, і паспорту прокинувся аж наступного дня за півтори сотні миль від китайського берега. Ось так паспорту цього ранку опинився на палубі карнатика і на повні груди вдихав свіже морське повітря. Саме воно остаточно привело його до тями. Він ледь зібрав свої думки докупи і, зрештою, пригадав усе, що сталося напередодні, фіксове зізнання, курильню, вино. «Лебонь», – подумав він, я хильнув зайвого. Що скаже містер Фог? У всякім разі я не спізнився на пароплав, і це головне. Потім він подумав про Фікса. Сподіваюся, сказав він собі, що тепер ми позбулися його. Після такої пропозиції він не насмілиться переслідувати нас на карнатику. Поліцейський інспектор, детектив женеться за моїм паном, підозрюючи його в пограбуванні банку. Цього ще бракувало. Містер Фок такий самий злодій, як я убивця. Чи варто паспорту розповісти про все це своєму панові, чи треба містеві Фогу знати про ту роль, яку відіграє у цій справі Фікс? Можливо, краще почекати повернення в Лондон і лише тоді розказати йому про те, як поліцейський агент зі столиці ганявся за ним навколо світу, і разом із Філеасом Фогом поголозувати з цього молодчика? Звичайно, так буде ліпше. Над цим ще варто поміскувати. а зараз він просто попрямує до містера Фога. І попросить вибачення за свою непристойну поведінку. Паспорту підвівся з місця. По морю ходили хвилі, і пакетбот дуже хитало. Парубок, ще не цілком певно тримаючись на ногах, якось дістався до кают першого класу, що містилися на кормі. На палубі він не зустрів нікого, хто хоча б скидався на його пана або місіс Ауду. Еге, сказав сам собі паспорту, то місіс Ауда у цій порі ще спить. А містер Фог, очевидно, знайшов собі партнерів для вісту, і як зазвичай. З такими міркуваннями паспорту спустився в салон. Містера Фога там не було. Слузі залишалося тільки одне запитати в суднового скарбника, яку каюту займає містер Фог. Той відповів, що не знає пасажира з таким прізвищем. Даруйте, наполягав паспорту. Але я говорю про високого, спокійного, нетовариського джентльмена і про молоду жінку. На пакетботі немає жодної молодої жінки, відповів скарбник. Тримайте список пасажирів, переконайтесь у цьому самі. Паспорту пробіг очима список. Прізвища його пана там і справді не було. У паспарту аж в очах потемніло. Проте в нього майнула нова думка. Матері його ковінька, я ж перебуваю на карнатику, не стримався він. Так, відповів скарбник. І він прямує до Йокагами цілком правильно. Паспорту був злякався, чи не помилився він судном, але це справді карнатик, і його пана тут нема. Француз упав у крісло, ця звістка ніби громом його вразила, та раптом він згадав, що час від плиття карнатика перенесли. І він, паспорту, мав попередити свого пана, але не зробив цього. Отже, через нього містер Фок і місіс Ауда спізнилися на пакетбот. Це, звичайно, його провина, але більшою мірою провина того зрадника, що підпоїв паспорту, аби розлучити його з містером Фогом і затримати того в Гонконгу. Нарешті він розгадав маневр поліцейського інспектора. І містер Фок, напевно, розорений, програв своє парі і, можливо, його арештували і кинули до буцигарні. При цій думці паспорту став рвати на собі волосся. Нехай лишень цей фікс потрапить йому до рук, він йому цього не подарує. Трохи оговтавшись від удару, паспорту, до якого знову повернулося самовладання, став обмірковувати своє становище. Йому не позаздриш. Наш француз прямував до Японії. Туди він дістанеться, але ж як звідтіля вибиратися. У його кишенях гуляв вітер, жодного шилінга, жодного пенні. На щастя, його проїзд і харчування були заздалегідь оплачені. Отже, у своєму розпорядженні він мав п'ять чи шість днів, аби прийняти якесь рішення. Скільки він з'їв і випив за цей переїзд, навіть важко описати він їв і за містера Фога, і за місіс Ауду, і за самого себе. Він їв так, ніби Японія, де він мав висадитися, була пустелею до знайдеш елементарних харчів. 13 листопада з ранковим припливом Карнатик увійшов у порт Йокагами. Це важливий тихоокеанський порт. Сюди заходять усі пароплави, як поштові, так і пасажирські, що здійснюють рейси між Північною Америкою, Китаєм, Японією і Малайським архіпелагом. Порт Йокагама міститься у бухті Ієддо, поблизу другої столиці Японської імперії, величезного міста Ієддо, колишньої резиденції сьогунів. Ієдо суперник Кіото, де живе божественний імператор нащадок богів Мікадо. Карнатик пришвартувався до набережної Йокогами, неподалік від молу і митних складів, серед численних суден різних держав. Паспорту без особливого захвату ступив на землю доволі цікавої країни світанкового сонця. Йому залишалося тільки покластися на щасливий випадок, і він побрів навмання вулицями міста. Спочатку паспорту потрапив до європейського кварталу з невисокими, оточеними верандами, будиночками, які правильними рядами тяглися вздовж вулиць, площ, доків, складів до самого порту. Тут, як у Гонконгу і Калькутті, населення складалося з представників усіх національностей американців, англійців, китайців, голландців, купців, готових усе продати і усе купити. Серед них наш француз почувався так, ніби потрапив до готентотів. Щоправда, паспорту міг звернутися в Йокогамі до англійського або французького консула, та його стримувала необхідність розповісти свою історію. Тісно пов'язану з ім'ям і справами його пана, і тому, перш ніж використати цю можливість, він вирішив спробувати всі інші можливості. Отже, пройшовши європейську частину міста і не побачивши по дорозі нічого для себе підходящого, він опинився у японській частині, вперто поклавши собі, що за потреби дійде і до ієддо. Тубільна частина Йокогами називається Бентен. На честь богині моря, шанованої на сусідніх островах. Тут він побачив чудові піхтові кедрові алеї, священні ворота вигадливої архітектури, містки, що зависли серед заростей очерету й бамбуку, храми, сховані під високими сумними віковими кедрами, святилища, у глибині яких мирно існували буддійські жерці, послідовники Конфуція, безкінечні вулиці, а на них рум'янолиці хлопчаків. Що посеред дороги бавляться з рудими, безхвостими, страшенно ледачими, зате вельми лагідними котами і куцоногими собачками. На вулицях вир перехожих. Процесії бонц, що монотонно б'ють у тамбурини, митні або поліцейські офіцери в гострих лакованих капелюхах із двома шаблями за поясом, солдати, одягнені в синій з білими смугами бавовняний однострій. І озброєні пістонними рушницями, охоронці мікаду в шовкових камзолах і кульчугах та безліч інших військових різних рангів, бо в Японії професію солдата поважають так само, як нею нехтують у Китаї. Усюди ченці, що збирають милостиню, прочани в довгому вбранні, і просто перехожі, низькорослі, з прямим чорним, як вороняче крило волоссям. Великоголові, вузькогруді й тонконогі, вони мають обличчя всіх відтінків від темномітного до матово білого, проте вони ніколи не бувають жовтими, як у китайців, від яких японці істотно відрізняються своєю зовнішністю. Серед візків, паланкінів, рикш, коротенькими крочками дріботіли жінки, маленькі ніжки яких були взуті в соломіні сандалії, полотняні туфлі або вишукані дерев'яні черевики. Більшість жінок не вирізнялася красою, очі в них були підведені, груди стягнуті, а зуби за тодішньою модою начорнені, зате всі вони не без елегантності носили національні костюми кімоно, щось подібне до халата, перехопленого широким шовковим шарфом, кінці якого були зав'язані позаду чудернацьким бантом, так що костюм сучасних паризьких модниць запозичений радше за все в японок. Паспорту кілька годин походжав серед цієї строкатої юрби, витріщався на цікаві товари крамниці базарів, де продавалося безліч усіляких брязкалець, золотих і стрібних японських виробів, бачив він і їдальні, прикрашені різнобарвними прапорцями і стрічками, куди він не мав можливості зайти. Траплялися йому і чайні будиночки, де відвідувачі чашками п'ють теплу запашну воду з саке. Напоєм, одержаним у результаті бродіння рису. На його шляху були й курильні, де курять тонкий тютюн, а не опіум, якого майже не знають у Японії. Затим паспорту опинився в полі, серед великих рисових плантацій. Там цвіли чудові камелії, що росли не на кущах, а на деревах і дарували свої останні осінні пахощі, обгороджені бамбуком стояли яблуні. Вишні, сливи, місцеві жителі розводять ці плодові дерева головним чином заради їхніх квітів, а не заради плодів, і за допомогою маняк і тріскачок захищають їх від зграй горобців, ворон, голубів та інших ненажерливих птахів. На величних кедрах жили величезні орли. У листі кожної плакучої верби гніздилися чаплі, що журно стояли на одній нозі. Усюди були ворони, качки, яструби, дикі гуси і багато журавлів, яких японці величають панами і вважають символом щастя й довголіття. Тиняючись полем, Паспарту надибав у траві кілька фіалок. От і добре, сказав він, вони замінять мені вечерю!» Та, понюхавши квіти, він переконався, що вони вже не пахнуть. Не щастить, подумав він. Правда, парубок, залишаючи карнатик, заобачливо наївся під час сніданку, але після дня ходьби його шлунок геть спорожнів. Він встиг зауважити, що у м'ясних крамницях зовсім немає свинини, козлятини й баранини. А позаяк він знав, що забір рогатої худоби, призначеної винятково для польових робіт, вважається в Японії святотатством, то вирішив, що м'ясо там їдять украй рідко. Він не помилився. Та за браком яловичана він залюбки погодився б на добрячий шмат кабана чи лося, зголосився б і на куріпку чи перепілку, словом, не відмовився б від будь-якої живності або риби, яким зазвичай харчуються японці, додаючи до них трохи рису. Однак йому довелося змиритися з необхідністю забути про їжу принаймні до завтрашнього дня. Настала ніч, паспорту повернувся в тубільну частину міста. Він вештався вулицями, обвішаними різнобарними ліхтариками, озираючись на фіглярів і мандрівних астрологів, які збирають юрби довкола своїх підзорних труб. Потім він знову побачив рейд, освітлений вогнями рибальських човнів, з яких ловили рибу, приманюючи її світлом палаючих смолоскипів. Та зрештою вулиці спорожніли. На зміну натовпові з'явилися якуніни вартові. Одягнені в чудові костюми і оточені юрбою солдатів, вони скидалися на послів. І паспорту, щоразу бачачи блискучого патруля, жартома повторював Ну, от, ще один японський посол вирушає до Європи. Розділ двадцять третій, У якому ніс паспорту страшенно видовжується. Наступного ранку, виснажений і голодний, паспорту вирішив, що треба будь що поїсти, і що скоріше, то краще. Правда, була змога продати свого годинника, але він радше помер би з голоду, ніж погодився на це. Тепер або ніколи славному парубкові випадала нагода використати свій невельми молодійний, зате потужний голос, яким наділила його природа. Він знав кілька французьких і англійських пісеньок і вирішив спробувати заспівати їх. Японці, напевне, аматори музики, адже в них усе відбувається під звуки цимбал, тамтамів і барабанів, і вони не можуть не оцінити талант європейського віртуоза, гадав паспорту. Та чи не зарано влаштовувати концерт? Певно, розбуджені зрання слухачі не захочуть відплатити співакові монетками із зображенням Мікадо. Паспорту вирішив почекати кілька годин, дорогою він раптом подумав, що занадто добре одягнений для мандрівного співака, і замислив обміняти свій одяг на якийсь мотлох, більш підхожий для його нового образу. До того ж, в результаті такого обміну в нього має лишитися певна сума грошей, яку він одразу ж використає для вгамування свого апетиту. Вирішено зостається тільки виконати задумане. Після тривалих пошуків паспорту натрапив на місцевого лахмітника, з яким і поділився своїми ідеями. Європейський костюм сподобався лахмітникові, і незабаром паспорту вийшов від нього в поношеному японському вбранні, а на голові в нього красувався збитий на бакир, виленілий від часу тюрбан. Зате в його кишені дзвоніло кілька срібних монеток. «Горост», – думав він. Уявімо, що сьогодні карнавал. Першим клопотом японізованого паспорту було увійти у скромний на вигляд чайний будиночок, де він із жадібністю наліг на шматок якоїсь дичини і рис. Тепер, подумав він як слід заправившись, треба бути розважливішим. Я вже не маю змоги перемінити це ганчір'я на щось ще більш японське. Отже, слід придумати як найшвидше поїхати з країни світанкового сонця. Про яку в мене назавжди залишиться дуже прикрий спогад. Паспорту вирішив розшукати пароплави, що відпливають до Америки. Він розраховував запропонувати свої послуги як кухаря або стюарта, не вимагаючи за це нічого, крім харчування і безплатного проїзду. Діставшись до Сан-Франциско, він точно знайде спосіб виплатитися з халепи. Зараз найважливіше подолати 4700 миль Тихого океану. Що відокремлюють Японію від нового світу. Паспорту був не з тих людей, що довго роздумають, і попростував у порт. Однак, у міру наближення до доків, його проєкт досі такий простий, дедалі більше видавався йому нездійсненним. З якого доброго дива на американському пароплаві знадобиться кухар чи стюарт, і яку довіру може вселити він Паспорту, вбраний у цей чудернацький костюм. Які рекомендації він спроможний представити, на кого послатися? Розмірковуючи про це паспорту несподівано побачив величезну афішу, що тягав вулицями й окагами якийсь клоун. На ній було написано англійською. Японська акробатична трупа високоповажного Вільяма Батулькара. Остання вистава перед від'їздом до Сполучених Штатів Америки. Довгі носи. Під безпосереднім заступництвом бога Тенгу. величезний успіх. Сполучені Штати Америки. вигукнув паспорту. Це саме те, що мені потрібно. Він потюпав за людиною афішею і незабаром прийшов у японське місто. За чверть години він стояв перед просторим балаганом, прикрашеним кількома смугами паперових стрічок, на стінах якого яскравими фарбами було намальовано цілу юрбу клоунів. Тут містився заклад високоповажного батулькара, свого роду американського барнума, директора трупи блазнів, жонглерів, акробатів, еквілібристів, гімнастів, які, якщо вірити Афіші, давали останню виставу перед від'їздом із країни світанкового сонця до Сполучених Штатів. Паспорту війшов і запитав містера Батулькара, той одразу ж з'явився чим можу допомогти? Запитав він паспорту, якого з першого погляду прийняв за тубільця. Чи не потрібен вам слуга? поцікавився паспорту. Слуга? перепитав батулькар, погладжуючи густу сиву бороду, що росла в нього на шиї під підборіддям. Я вже маю двох слуг слухняних і вірних, які ніколи мене не покинуть і служать задарма. Тільки за те, що я їх годую. Ось вони. Продемонстрував він свої здоровенні руки з товстими, як струни контрабаса жилами. Виходить, я не можу нічим вам бути корисний, нічим. «Ет, чорт забирай, а мені так хотілося виїхати разом із вами. Он воно що, сказав високоповажний батулькар. Ви я бачу такий японець, як я мавпа. З якого дива ви так вирядились? Усяке одягається, як може. Це правда, ви француз. Так, парижанин із Парижа, якщо так, ви напевно вмієте фіглярувати. Чорт забирай», – відповів паспорту. Його зачепило заживе, що його національність стала приводом для такого питання. Ми, французи, вміємо фіглярувати, але нічим не краще за американців. Справді, я не можу вас узяти за слугу, зате можу взяти клоуном. Розумієте, шановний, у Франції люблять іноземних блазнів. А за кордоном воліють французьких. Он воно як? Ви, сподіваюся, сильний. Так, особливо, коли підводжуся за столу. А співати вмієте? Так, відповів паспорту, який свого часу брав участь у кількох вуличних концертах. А чи зможете ви співати, стоячи долі головою так, щоб на підошві вашої лівої ноги крутилася дзига, а на підошві правої балансувала оголена шабля? Щепок, відповів паспорту, згадуючи свої юнацькі витівки. Ну от, у цьому і вся справа, підсумував високоповажний батулькар. Угоду підписали Нарешті паспорту знайшов собі діло його запросили до знаменитої японської трупи. Щоправда, його це мало втішало, проте за тиждень він рушатиме до Сан Франциско. Вистава гучно оголошена високоповажним батулькаром. Починалася о третій годині, і незабаром грізні інструменти японського оркестру, барабани й тамтами вже гуркотіли біля дверей балагана. Ясна річ, паспорту не мав часу вивчити якусь роль, але він повинен був підпирати своїми дужими плечима велику людську піраміду, складену довгими носами бога тенгу. Цим цвяхом програми закінчувалася серія номерів вистави. Задовго до третьої години глядачі заповнили просторий балаган. Європейці й тубільці, китайці і японці, чоловіки, жінки і діти тіснилися на вузьких ослонах і в ложах проти сцени. Музиканти вийшли в глиб балагана, і оркестр у повному складі гонги, тамтами, тріскачки, флейти, тамбурини і великі барабани, що сили гриміли. Це був звичайнісінький виступ акробатів, проте треба визнати, що японці найкращі еквілібристи у світі. Один із жонглерів, озброєний віялом і маленькими клаптиками паперу, зображував тендітних метеликів, що пурхають над квітами. Інший запашним димом своєї люльки швидко окреслював у повітрі блакитнуваті слова, з яких складалося вітання глядачам, третій жонглював запаленими свічками. Гасив їх, коли вони пролітали біля його губ, знову запалював одну об другу, не перерваючи ні на мить своїх спритних вправ. Нарешті ще один утинав усіляких трюків із дигами в русі. Здавалося, ці дзискотливі іграшки оживали в його руках і жили якимось своїм особливим життям. Невпинно обертаючись, вони бігали по цибухах люльок, по вістрях шабель, по тонких, як волоси на дротах. Що тягнуться від одного краю сцени до іншого, вилазили на великі скляні посудини, стрибали по бамбукових східцях і розбігалися по всіх кутках, створюючи сполученням різних звуків найдивовижніші гармонійні ефекти. Фокусник жонглював ними, а вони все вертілися, ніби м'ячики. Він їх підкидав дерев'яними ракетками, як волани, а вони безугавно вертілися. Він ховав дзиги в кишеню. А коли діставав їх звідти, вони все ще вертілися, аж доки вистачало накруту, і тоді займалися снопом бенгальських вогнів. Не будемо описувати всі чудеса еквілібристики, демонстровані акробатами-гімнастами трупи. Вправа на сходах із жердиною, кулою, діжками тощо були виконані з дивовижною точністю. Однак цвяхом програми все-таки був виступ довгих носів. Дивних еквілібристів, яких Європа ще не знає. Ці довгі носи становили особливу корпорацію, що перебувала під безпосереднім заступництвом бога тенгу. Одягнені в середньовічні костюми, вони носили за плечима по парі чудових крил, та головною їхньою відмінністю був довгий ніс, прикріплений на обличчі, і особливо те, як вони ним користувалися. Ці носи були з бамбуку завдовжки 5, 6 і навіть 10 футів, в одних прямі, в інших вигнуті, у когось гладенькі, у когось укриті бородавками. Вони були міцно прив'язані, і всі свої акробатичні вправи артиста робили за допомогою них. З дюжину шанувальників бога Тенгу лягли на спину, а їхні товариші почали гру на їхніх носах, що стирчали, наче громовідводи, Стрибаючи, перелітаючи з одного на другий і витинаючи неймовірних штук, на закінчення спеціально оголосили особливий номер людська піраміда. Півсотні довгих носів мали зобразити колісницю Джагернаута. Та замість того, щоб побудувати піраміду, видершись один одному на плечі, артисти високоповажного батулькара використали для цієї мети свої носи. Один із тих, хто становив підпору колісниці, нещодавно покинув трупу, і паспорту, як людина сильна і спритна, повинен був зайняти його місце. Звичайно, бідолашний парубок почувався досить кепсько, коли йому довелося, як у сумні дні юності, вбратися у прикрашений різнобарвними крилами середньовічний костюм, а до його обличчя приладнали шестифутового носа. Але, зрештою, цей ніс мав його нагодувати і паспорту упокорився. Француз вийшов на сцену і став у ряд разом зі своїми товаришами, які мусили зображувати підпору колісниці Джагернаута. Потім усі вони розтяглися на долівці і підняли носи до неба. Друга група еквілібристів помістилася на вістрях цих носів, потім видерлася третя, ще вище четверта, і незабаром жива споруда, що трималася лише на вістрі бамбукових носів. Здійнялася до самісінької стелі балагана. Оплески публіки дужчали, звуки оркестру наростали, неначе грім. Аж раптом піраміда захиталася, і рівновага порушилась. Один із нижніх носів, мабуть, схибив, вибув із гри, і вся споруда розсипалась, як картковий будиночок. То була провина паспорту. Який, покинувши своє місце, перелетів без допомоги крил через рампу і, піднявшись на галерею, упав до ніг одного з глядачів із лементом. Пане, пане, це ви? запитав той. Так, я. Ну що ж, у такому разі ходімо на корабель. Містер Фок, а з ним місіс Ауда і паспорту поквапилися до виходу з балагана. Але там їх зупинив розлючений батулькар, вимагаючи відшкодування збитків. Філас Фок стримав гнів високоповажного власника цирку, кинувши йому пачку банківських білетів. І пів на сьому, перед відплеттям американського бакетбота, містер Фок і місіс Ауда вступили на палубу судна в супроводі паспорту із крильми за спиною і шестифутовим носом якого він так і не встиг зняти, далі буде. Ставте свої подобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.